Сузір'я Тельця легко знайти на небосхилі. Добрими орієнтирами є вогняний ківш Плеяд і червонуватий Альдебаран. Східніше розташоване яскраве сузір'я близнюків, а південніше – Оріон. З півночі Телець межує з циркулем Персея, а на заході – з неяскравими Овном і Китом. Телець – древнє зодіакальне сузір'я, відоме задовго до нашої ери. Вважається, що першим його описав Евдокс Кніцький, давньогрецький математик і астроном. Телець включений в каталог зоряного неба Клавдія Птолемея Альмагест, у якому він називав зірку Альдебаран лампарусом – маяком. Сонце в Тельці перебуває зазвичай з 14 травня по 21 червня. Сузір'я добре спостерігається на всій території України. Серед головних і найяскравіших зірок у сузір'ї вирізняються Альдебаран – Альфа Тельця, оранжевий гігант класу K5-3. Це найяскравіша зірка в сузір'ї Тельця і 13-та найяскравіша зірка на небі. Зоряна величина змінюється в межах 0,75-0,95. Діаметр Альдебарана в 44,2 разу більший за сонячний, а світність майже в 425 разів. Зірка віддалена від нас приблизно на 65 світлових років. Вона також класифікується як повільна нерегулярна змінна типу LB. Традиційна назва Альфи Тельця – Альдебаран. Походить від арабського «Альдебаран», що означає «йти вслід, послідовник». Зірка отримала таку назву, оскільки ніби йде слідом небом за скупченнями Плеяд сімома сестрами. Альдебаран легко знайти. Зірка розташована в околиці сузір'я Оріона, і три яскраві зірки поясу Оріона вказують в її напрямку. Альдебаран також дає змогу легко відшукати знамените скупчення Гіат, оскільки видається найяскравішою зіркою в ньому. Однак не є членом скупчення, а просто перебуває в тій же прямій видимості. Скупчення Гіат розташоване набагато далі, приблизно в 150 світлових роках від Землі. Альдебаран лежить близько до екліптики і може бути покритий місяцем. Ельнат – Бета Тельця. Друга найяскравіша зірка в Тельці класу B7-3, однієї цілої 68 зоряної величини і віддалена від Сонця на 131 світловий рік. Ельнат – гігантська зірка, 700 разів яскравіша за Сонце. Подібно до Альдебарана, вона розташована поблизу екліптики і може бути покрита місяцем. Власна назва походить від арабського слова «аль-нат», що означає «бодання» в розумінні бичачих рогів. Дзета Тельця – спектроскопічна подвійна зірка класу B2-3PE 3,1 зоряної величини на відстані приблизно 440 світлових років від Землі. Два компоненти системи мають період обертання близько 133 днів. Обертання основного компоненту системи оцінюється в 125 км за секунду. Навколо зірки виявлений газовий диск. Її маса сягає 11 сонячних, а радіус у 5-6 разів перевищує радіус нашого світила. Зірка-компаньон менш масивна, ніж Сонце. Тета Тельця – ще одна подвійна зірка в Тельці. Це одна із зірок в скупченні Гіат. Два компоненти в системі розділені 5,62 хвилинами дуги. Перша зірка віддалена на 154 світлових роки від Сонячної системи, а друга – на 150. Тета-1 Тельця – оранжевий гігант класу K, 3,84 зоряної величини. Тета-2 Тельця – білий гігант класу A7-3, 3,4 зоряної величини.
Це змінна дельта щита з варіаціями яскравості в діапазоні від 3,35 до 3,42 протягом 1,82 години. Лямбда Тельця. Потрійна зірка, латинська назва Pectus Tauri, означає груди бика. Сукупна зоряна величина системи 3,47 і віддалена від нас на 480 світлових років. Аін Епсілон Тельця відома також під назвою Oculus Borealis – Північне око. Це оранжевий гігант класу K03 – 3,53 зоряної величини на відстані близько 147 світлових років. Епсілон Тельця має супутника 11-ї зоряної величини, розташовану в 182 кутових секундах від нього. Зірка належить до скупчення Гіат, і її вік оцінюється в 625 мільйонів років. Гіадам-1. Гамма Тельця – ще один член скупчення Гіат. Це гігантська зірка класу GV-73. 3,65 зоряної величини на відстані близько 154 світлових років від Сонця. Вік зірки оцінюється від 430 до 530 мільйонів років. Гамма Тельця у 13 разів більша за Сонце за радіусом і в 85 разів яскравіша. Традиційна назва зірки Гіадам-1 на латині означає «перша Гіада». Серед інших зірок в Тельці заслуговують на увагу Ксі, Дельта, Капа, Упсілон, Ро і Омікрон Тельця, 111 і 119 Тельця, а також Ті Тельця, РВ Тельця і HD 37-124. У сузір'ї Тельця знаходиться розсіяне зоряне скупчення М45 – Плеяди. Українська назва – Стожари, японська – Субару. До речі, логотип марки автомобілів Subaru – це зображення плеяд. Скупчення складається переважно з гарячих зірок, що належать класу B. Більшість зір сформувалися за останні 100 мільйонів років. Це найвідоміше зоряне скупчення і одне з найпростіших для пошуку через його близькість до Сонця і яскравість головних зірок, які віддалені від 390 до 460 світлових років від Сонячної системи. Скупчення буде існувати майже 250 мільйонів років, а потім гравітаційні взаємодії із сусідніми об'єктами викличуть поступове розсіювання компонентів. Зірки пов'язані фізично і мають однаковий правильний рух. Плеяди відомі в багатьох культурах. Їхнє найперше зображення належить до епохи бронзи. Найяскравіші зірки в скупченні були названі на честь плеяд – семи сестер в грецькій міфології – Алкіоне, Целено, Електри, Маї, матері бога Гермеса, Меропи, дружини Сізіфа, Стеропи й Тайгети, а також їхніх батьків – морської німфи Плейони і титана Атласа. Давньогрецький міф розповідає, коли Атлас був змушений нести небеса, Оріон почав переслідувати його дочок. Щоб захистити їх, Зевс спочатку перетворив сестер на голубок, а потім, щоб утішити їхнього батька, на зірки. Гіади – ще одне розсіяне скупчення, що містить сотні зірок, які мають однаковий правильний рух у просторі, походження, вік і хімічний склад. Це найближче до Сонця зоряне скупчення, відповідно і найбільш вивченим. Прогнозований вік Гіад оцінюється в 625 мільйонів років. Найяскравіші зірки в скупченні Гіад і Альдебаран утворюють V-подібну фігуру. Чотири найяскравіші зірки скупчення – Гамма, Дельта, Епсілон і Тета Тельця – червоні гіганти. Всі вони розташовані в декількох світлових роках одна від однієї. Зірки утворюють астеризм, який символізує голову бика. Скупчення Гіад має сукупну зоряну величину 0,5 і розташоване на відстані близько 153 світлових років від нас.
Ядро скупчення діаметром 17,6 світлових років густо заселене зірками. Назване на честь Гіат, п'ятьох дочок Титана Атласа і зведених сестер Плеяд. За давньогрецьким міфом, коли їх брат Гіас помер, сестри перетворилися в зоряне скупчення, яке пізніше часто пов'язували з дощем. Наприклад, в Англії скупчення було відомим під назвою провісників дощу. Серед об'єктів глибокого космосу в сузір'ї Тельця спостерігається крабоподібна туманність. Це зображення одне з найбільших коли-небудь отриманих. Розмір туманності оцінюється в 11 світлових років і являє собою залишки від вибуху наднової зірки, які швидко розширюються. Японські та китайські астрономи зафіксували цю грандіозну подію майже 1000 років тому, в 1054 році, як і, напевно, корінні американці. Оранжеві нитки – це рвані залишки зірки, що складаються переважно з водню. Нейтронна зірка, яка швидко обертається та розташована в центрі туманності – це динамо, що надає моторошного внутрішнього синюватого світіння туманності. Нейтронна зірка, подібно до маяка, викидає подвійні пучки випромінювання, які ніби пульсують 30 разів за секунду внаслідок її обертання. Нейтронна зірка – це надщільне ядро, що залишилося від зірки, яка вибухнула та викидає назовні високочастотні хвилі частки енергії в поле уламків, відоме нам як крабоподібна туманність. Рентгенологічні дані Чандри пролили світло на роботу цього могутнього космічного генератора, який виробляє енергію зі швидкістю 100 тисяч сонць. Крабоподібна туманність отримала свою назву завдяки кресленням, виконаних ірландським астрономом лордом Вільямом Парсонсом Россом у 1844 році з використанням 36-дюймового телескопа. Полі зору Хаббла, а також великих наземних телескопів, таких як дуже великий телескоп Європейської південної обсерваторії, крабоподібна туманність набуває більш детального характеру, демонструючи вражаючу загибель зірки на відстані 6,5 тисяч світлових років. Це зображення було зібрано з 24 окремих знімків Whitefield і Planetary Camera 2, зроблених у жовтні 1999 року, в січні і грудні 2000 року. Кольори на зображенні вказують на різні елементи, які були витіснені під час вибуху. Синій в нитках у зовнішній частині туманності – нейтральний кисень, зелений – іонізована сірка, а червоний вказує на дворазово іонізований кисень. У цьому комплексному зображенні використовуються дані з трьох великих обсерваторій НАСА. Рентгенівське зображення Чандри показано синім кольором. Оптичне зображення телескопа Хаббл відображено в червоному і жовтому кольорах, а інфрачервоне зображення космічного телескопа Спіцер у фіолетовому. Рентгенівське зображення менше за інші, оскільки високоенергетичні електрони, які випромінюють рентгенівські промені і витрачають свою енергію швидше, ніж електрони з нижчою енергією, і які випромінюють в оптичному і інфрачервоному діапазонах. Поряд з багатьма іншими телескопами Чандра неодноразово спостерігала крабоподібну туманність протягом усього життя місії. Крабоподібна туманність є одним з найбільш вивчених об'єктів у небі, що перетворило її на космічну ікону. NGC 1555 – змінна туманність Гайнда. Вона демонструє зміни яскравості через зміни світності зірки Ті Тельця, яка її підсвічує. Перша туманність була відкрита англійським астрономом Джоном Расселом Гайндом 11 жовтня 1852 року. NGC 1514 – туманність кришталева куля. Велика планетарна туманність у Тельці 9,43 зоряної величини. Вперше була виявлена Вільямом Гершелем у листопаді 1790 року.
Вважається, що туманність оточує подвійну зірку з періодом обертання до 10 днів. NGC 1435 – туманність Темпеля або Меропи – це дифузна відбивна туманність 13-ї зоряної величини на відстані 440 світлових років від Сонячної системи, розташована в зоряному скупченні Плеяд. Вона оточує зірку Меропу і підсвічується її світлом. Туманність, очевидно, є залишком над новою. Вона охоплює туманність Барнарда Меропи – IC-349 – яскраву туманність в 600-х світлового року від Меропи. NGC-1435 була виявлена німецьким астрономом Темпелем. NGC-1746 – розсіяне зоряне скупчення в Тельці, астеризм 6,1 зоряної величини з діаметром 42 хвилин дуги. Скупчення відкрите Генріхом Луїд Арестом у 1863 році. NGC-1647 – ще одне розсіяне скупчення в Тельці 6,4 зоряної величини, розташоване між рогами бика. NGC-1817 – також розсіяне зоряне скупчення 7,7 зоряної величини, відкрите Вільямом Гершелем 19 лютого 1784 року. NGC-1807 – розсіяне скупчення в Тельці 7-ї зоряної величини, відкрите Джоном Гершелем 25 січня 1832 року. NGC-1410 і NGC-1409 – взаємодіючі галактики. Між ними простягається потік газу довжиною понад 20 тисяч світлових років. В результаті в NGC-1410, галактиці, що приймає потік, відбувається потужне зореутворення. NGC-1409 з іншого боку практично позбавлена молодих блакитних зірок. Зоряна величина пари – 15,4, а відстань до Сонця складає 300 мільйонів світлових років. Галактики гравітаційно пов'язані і врешті-решт зіллються в одну. Із сузір'ям Тельця пов'язаний міф, в якому правитель фінікійського міста Сідон, цар Агенор, мав трьох синів – Фенікса, Кіліка і Кадма, а також дочку Європу – найкрасивішу дівчину на землі, яка поступалася красою лише безсмертним богиням. Якось Європа разом з подругами гралися серед лісу, коли її з висоти Олімпу помітив всемогутній Зевс. Вона зачарувала його своєю божественною красою, і в ту ж хвилину Зевс вирішив її викрасти. Щоб не лякати Європу та її подруг, він перетворився на білосніжного бика і непомітно приєднався до стада царя Агенора. Коли Європа відійшла від своїх подруг, до неї підійшов білосніжний бик і почав дивитися на неї своїми великими очима, а потім ліг у неї в ногах. Вона взяла його за роги та всілась на його широку спину. Раптом бик зірвався та кинувся до моря. Злякалася Європа, закричали подруги, а бик тим часом стрімко поплив, розсікаючи хвилі. Від страху Європа ще міцніше вхопилася за його роги. Сам бог Посейдон в оточенні морських божеств летів на колісниці морськими хвилями та своїм тризубом гамовував їх, щоб полегшили шлях своєму великому брату-громовержцю Зевсу. Невдовзі вдалині з'явився легендарний острів Крит. Бик вийшов з моря на берег та залишив Європу. Замість нього у всій своїй величній красі перед дівчиною постав Зевс. Європа стала його коханою і подарувала йому трьох синів – Мінуса, Радаманта і Сарпедона. Європа славилася добрим характером, вона любила людей та допомагала їм. У відповідь вони були їм настільки вдячні, що назвали її іменем цілу частину світу.